Мобілізація жінок список медичних спеціальностей, які підлягають обліку. В Україні список спеціальностей для військового обліку і мобілізації жінок був вписаний у наказі Міноборони номер 313 проте скорочений змінами до законодавства наприкінці 2022 року. Зокрема, облік передбачений тільки для жінок з медичною спеціальністю. До переліку спеціальностей або професій, при яких жінки мають стати на військовий облік та можуть бути мобілізовані, входять такі: біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза. Оператори медичного устаткування, робітники, що обслуговують устаткування з виробництва фармацевтичних продуктів та косметичних засобів, керівники підрозділів в охороні здоров'я, професіонали в галузі наук про життя та медичних наук, а також медицини, крім медичних сестер. Професіонали медико профілактичної справи, наукові співробітники. Допоміжний персонал у галузі сучасної медицини, фізіотерапії, фармації, крім медичних сестер, медичні асистенти, дантисти, асистенти, фізіотерапевти та масажисти, фармацевти, інші асистенти професіоналів в галузі сучасної медицини, крім медичних сестер, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології та епідеміології. Патологи, токсикологи, фармакологи, фізіологи та епідеміологи, наукові співробітники лікувальна справа, лікарі, фахівці в галузі медико-профілактичної справи, професійні медичні сестри та акушерки, професіонали в галузі сестринської справи та акушерства, інші професіонали в галузі медицини, крім сестринської справи та акушерства, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. Медичні сестри та акушерки, гігієністи, окулісти та оптики, медичні сестри та акушерки, що асистують професіоналам, помічники професіоналів акушерів. Професіонали в галузі лікувальної справи, стоматології, наукові співробітники, стоматологія, стоматологи, фармації, провізори. Повний перелік усіх медичних спеціальностей, за якими треба стати на облік жінкам, можна побачити на сайті Верховної Ради.